Євген Гуменюк, менеджер з комунікації та зв'язків з громадськістю комунальної установи Агенція розвитку Миколаєва. Дар'я Фридж-Алчина, координаторка проєкту «Київський діалог у Миколаєві», організаторка форуму «Місто як культурний феномен» в рамках фестивалю сучасного мистецтва «Миколаїв Арт Вік», співорганізаторка фестивалю. Дмитро Ларченко, засновник фестивалю сучасного мистецтва «Арт Вік», співорганізатор форуму. Так, ось ми дочекалися нарешті наших гостей. Як настрій, як справи? Ми вже питали у всіх наших гостей, хто були до вас, чи відчуваєте ви весняний настрій? Ось це відродження, переродження. Ну, я дивлюсь на Дашу, бачу, що вона відчуває цей настрій. Це точно. Сьогодні особливо, я думаю, сьогодні плюс 13. Так, зранку серйозно сонячно, тепло. Бо ми просто вже давно не були на вулиці, якщо чесно. Запрацювалися. Так, ми сьогодні зібралися поспілкуватись про нове українське кіно. Розкажіть нам, будь ласка, що. Так, Агенція розвитку Миколаєва спільно з Миколаїв Арт Вік підготувала так кінофестиваль такий, який все ж таки приїхав до Миколаєва для того, щоб показати у миколаївцям, що українське кіно живе. І квітне, сподіваюся. Так, вчора стартували, а до цього були перемовини з організаторами всеукраїнськими, це Артхаус Трафік і за підтримки Держкіно України. Взагалі фестиваль «Нове українське кіно» він перше проходить в Україні, і він саме формату клубного фестивалю, тому що ті фільми, які ми показуємо, це «Сім стрічок», вони не всі були у прокаті, а якщо і були, то не у всіх містах. Наскільки відомо, в Миколаєві були лише дві в прокаті, лише один пізній сеанс, і тому відсоток глядачів, які їх подивилися, він дуже малий. Да. А фільми вони... А подивитися варто, так? Так, вони варті того, і в принципі ми їх і привезли до Миколаєва. А з якого фільму ви вчора розпочали? Вчора ми почали наш фестиваль у Миколаєві з фільму «Іній». Це копродукція Литви, України та Франції. Фільм розповідає про такого литовського волонтера, якому випадає на долю поїздка на лінію фронту у Донбас і як розвивалися його події. Старт був дуже такий позитивний та насичений. У нас було близько 50 глядачів. І, ну, я думаю, це непогано. Чи ви очікували на більшу кількість? Я думаю, ми розраховували десь саме на таку кількість. Ми думали, приблизно 40-50 людей буде, і ми задоволені результатом. І будемо чекати всіх завтра. Завтра ми показуємо фільм «Гірська жінка на війні». Це також копродукція України та Ісландії, яка Ісландія. Mm-hmm. Там дуже багато буде кадрів саме цієї чарівної природи, полів. Унікальної. Так. Фанати Coldplay треба йти на цей фільм. Зацінять обов'язково. Даша, на який фільм чекаєш ти найбільше? На завтрашній, насправді, так. Да. Тому що, по-перше, дуже класно, що ми показуємо його 7-го про жінок. Це така тема, яку варто проговорювати і в Миколаєві, взагалі в Україні, та й в світі. І я думаю, да, вона, ну, завтрашня стрічка буде дуже, дуже цікава. І гарно з візуальної точки зору, і вона так дуже перекликається з подіями в Україні, не прямо, але також, да, є про що подумати. Десь посередковано, але все ж таки вгадується мотиви. Про боротьбу, про ідею. І... До речі, такий маленький спойлер, що у назві є «Жінка на війні», так? Там немає воєнних подій, які відбуваються в Україні, і там немає крові. Це найголовніше, там є лише одна капля крові на весь фільм. Тому можна не боятися, це фільм зовсім не про воєнну тематику. Mm-hmm. Війна – система, можна так сказати. Mm-hmm. Все набагато глибше, ніж здається. Фільм супер. Насправді галерея вона обмежена, не гумова, так? Тому так, ви нагадаєте нашим глядачам, а де відбувається? Стартували ми в галереї на Намиві в ЖК Рів'єрі. Вона називається «Галері Бізнес Арт Простір». Інша локація – це буде у неділю у 17.00. Це муніципальний виставковий зал, там, де будемо показувати фільм «Донбас». Нікольська, 54, якщо не. Так,
Маніковська, 54, вхід з вулиці Соборна. Фільм «Лазниці Донбас», який отримав нагороду на Каннському фестивалі. І ще одна локація, спешл так, для студентів коледжу культури в їх актовому залі в 16.00 у четвер, 14 березня, буде така іронічна комедія про пошук себе у світі, якраз для підлітків, але вона розрахована на будь-який вік. «Герой мого часу» називається. Скільки всього фільмів ось це нове українське кіно, так? А на вашу думку, чому обрали саме ці 7 фільмів? А вони йшли пакетом, можна сказати, в партнерстві з іншими містами. Лише ці 7 фільмів. Чи об'єднує якась одна тематика ось ці 7 фільмів? Ідея, можливо. Так. Чи вони всі різні? Ну, фільми насправді різні, вони на різні тематики, піднімають різні проблеми. Але, напевно, їх всіх об'єднує те, що українське кіно підіймається та розвивається насправді. Саме тому відібрані ті фільми, які здобули відзнаки на міжнародних кінофестивалях. Це і Каннський кінофестиваль, і Стамбульський, і Одеський міжнародний кінофестиваль. І що мене дуже радує в цих фільмах, що ми вже трошки дуже круто, що ми відходимо від теми такої драми, воєнної. Тут є фільми, які от абсолютно іронічні комедії, які не пов'язані з оцим надламом у суспільстві. І, можливо, це також важливо показувати, що є інша сторона, що Україна – це не тільки воєнні дії та якісь такі напружені… Постійні проблеми. Да. Варто показати, що от дивіться, у нас є молоді режисери, у нас є молоді таланти, які можуть. Які можуть це робити там на світовому рівні. Давайте поговоримо трошки про українське кіно загалом. Багато хто каже, що зараз воно, можна сказати, відроджується. Чи згодні ви з цією думкою? Держкіно для цього вже почало щось трошки робити. Мені здається, так. Ну, це просто країна трошки пішла в інший бік, і ми відірвались від, я не знаю, там пострадянської цієї такої, ну можна сказати, навіть СНГ-шної традиції. У нас залишилась від СНГ лише архітектура. І деякі настрої і проблеми насправді. Ну, але це тема так для іншого ефіру. А зараз про кіно. Дуже класно, що підтримує Держкіно. Зараз знову скоро відкривається конкурс для молодих, для сценаристів, для режисерів, для відеооператорів. І також Український культурний фонд, це новостворена інституція, знову ж таки державна. Мені здається, це просто це супер логічно, коли держава підтримує власні таланти. Коли ми не шукаємо міжнародних грантів, коли ми не шукаємо якоїсь підтримки бізнесу, знову ж таки, за кордону. Дуже круто, коли от державні інституції підтримують розвиток. Але таких інституцій, на жаль, дуже мало. Да. Тому що часто якраз ми шукаємо ці гранти. Багато із стрічок вони зроблені так в кооперативі з режисерами з інших країн. На вашу думку, наскільки важливо співпрацювати українським молодим режисерам, або не дуже молодим, якщо чесно, не з усіма знайомий, з колегами з інших країн? Ну, це дуже корисно. По-перше, це вихід за якісь рамки того суспільного сприйняття якихось процесів, які відбуваються тут. Литовський режисер, який ми вчора відкривали фільм, це, можна сказати, погляд людей Євросоюзу на те, що тут відбувається, і вони ставлять перед собою, можливо, інші питання, по-інакшому ставляться до якихось проблем. Тобто це є прагнення більшої об'єктивності. Крім того, якщо це копродукція, це можливість того, що цей фільм буде показаний ще в тих країнах, які приймали залучення більшої аудиторії. Так, це більша аудиторія, більше ринки прокату, більше глядачів, більше промоцій, і так далі. Ну, я вважаю, що так, українська команда може отримати доступ до нових знань, яких не було в Україні, та до тих ресурсів, які є в Україні Євросоюзу, в яких кіно розвивалося набагато швидше та раніше, ніж у нас. І це може дати такий великий поштовх для майбутніх проєктів в Україні, саме такі спільні роботи. Ну, візьмемо, до прикладу, перший фільм, так? Ви вже, я точно впевнений, його переглянули, так? Чи відрізняється ось так подача української сторони і литовської? У нас вчора після фільму була дискусія з глядачами якраз на тему того, що відображено у фільмі, і ми зійшлися на тому, що
Цей фільм показує якраз події в Україні зі сторони європейського її людини. Як вони це бачать. І для європейської людини більше, аніж для українців, щоб вони зрозуміли, що насправді відбувається в Україні, і що це не лише якісь телесюжети або фотографії, що це справді велика проблема в нас відбувається. Я так розумію, що всі фільми, вони зображені якраз от реалістично, щоб відображати цю реальну картинку подій. Ну, але ж ми так зазначили, що тематика абсолютно різна, так? Більшість, так. Деякі фільми художні, а от саме вчорашній, він був напівдокументальний, тобто у ньому зіграли ролі реальні мешканці тих сіл, у яких відбувалися зйомки, а також реальні воєнні, які приймають участь у бойових діях. Да, ну від цієї теми насправді ну не важливо відмовитися, тому що вона є крізь, так? І навіть той фільм, який був вчора, це була історія насправді ну, молодої пари литовців, хлопця та дівчини, яких нас ну, торкнулася українська війна. Тобто через конкретну історію однієї пари показали, як війна впливає на якісь процеси, так як вона впливає на журналістику західну, як ну. На інший процес. Тобто, да, це саме на глядача європейського, і там навіть в цьому фільмі журналісти задають питання, що у вас відбувається, тому що вони не розуміють. І насправді Україну не виокремлюють ну, з точки зору фільму, з точки зору ЗМІ, поміж конфліктів Сирії, там, Ємену, інших країн. Тобто це ну, глобальні процеси, якщо брати ну, в цьому світі. Хоча вони тут поруч. Давайте наостанок нагадаємо, коли відбудеться наступний показ і де? Завтра, правильно? 7 березня, 18:30, галерея ЖК «Рив'єра». Вхід вільний, на всі покази вхід вільний. Анонси можна дивитися на сторінки Агенції розвитку Миколаєва і на сторінки Миколаїв Артвік в Фейсбуці. Є ще Інстаграм. Чи необхідна обов'язкова реєстрація? Ні. Чи просто приходиш, сідаєш і дивишся? Але зважте на те, що кількість міст обмежена. Тобто, якщо вчора було до 50, ще там десь 10 стульчиків ми можемо представити, то максимум це 60. Так. Але можна ще стояти, лежати. Але, так. Якщо є бажання, то вихід знайдеться, так? Ну що, друзі, дякуємо, що до нас завітали, дякую, що привозите в Миколаїв хороше, якісне українське кіно, для того, щоб показати, що українське кіно є, воно розвивається і крокує вперед. Я думаю, що це така наша їжа для роздумів, чому би і ні. Ми вам за це дуже дякуємо.